Всім доброго дня! Сьогодні готую крижалки з капусти. Це така смакота, особливо з картоплею. Беру дві невеличких капустинки, русів сквашених огірків, дві головки часнику і гірчицю. Капусту розрізаємо на 4 частинки. Варимо капусту приблизно 10 хвилин у підсоленій воді. Капуста вже готова, укріп зливаємо і даємо охолонути. Тепер до капусти додаю часник. І гірчицю в зернах. І заливаю все розсолом. Накриваю кришкою і залишаю на 3 дні, щоб настоялись. Пройшло вже 3 дні. Крижалки настоялися, виходять дуже смачні. Перед подачею крижалки поливаю ще олією. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!